забуваю, все забувається, щоб то приміщення, то є громади приміщення, а не їхнє. Чомусь влада і кажуть їхні припусні, привикли, що все належить їм, а не народу. Ганьба такі влади. Шановні, я би попросив дуже не узагальнювати, тому що серед депутатів більшість депутатів, яка підтримує європейську інтеграцію, європейські орієнтири нації, які за народ, справді за народ. Тому я дуже попрошу не узагальнюйте. От, і я би сказав, що міська влада, да, нас справді народна. Ну, на відміну від тієї влади, що з паною, да? От я навіть до них десь якось так, скажімо так, м'яко спиною стою, да? Це мені приємно. Я попрошу, давайте ми зробимо кілька кроків назад, щоб тут всі разом стали депутати, щоб проголосували, бо ми маємо бути разом, тому що там не голосувати, як хвати голоси. Будь ласка, два кроки назад, щоб всі пройшли, бо не порахуємо, не хватить голосів, не ухвалимо рішення, а це в наших спільних інтересах. Давайте ще трошечки назад. Давайте сюди, тоді частина туди, тут. Можна на ту сторону прийти трошки. Давайте. Я буду ходити. Він боїться сюди виходити. Давайте. Покажи, нічого не бачить. Блін, ти хочеш вразі себе несли ногами вперед, чи що? Тому сьогодні міська рада майже в повному складі зареєструвалося на позачергову сесію міської ради 42 депутати. Сесія є повноважною. Позачергову сесію 30-ту міської ради оголошую відкритою. Наш свобода,
На сесію міської ради позачергову присутні голова фракції «Робочина» в обласній раді Ладуняк Іван Васильович, депутати обласної ради Гаврилюк Володимир Іванович, Суходолі Анатолій Іванович, Зеленецький Мар'ян Генрихович, Гуцул Іван Володимирович, Колісниченко Тетяна Сергіївна та інші депутати, Воробей Петро Петрович. Шановні депутати, ми не можемо висловити, шановна громада, свою позицію щодо ситуації, яка склалась в країні. Вчора ми на цьому народному вічі було прийнято рішення, дві позиції, про висловлення недовіри Кабінету міністрів України, який повинен понести відповідальність за ті дії. Ми вчора казали, що на місці цих дітей, сьогодні, правда, багато дітей, ви казали, що на місці цих дітей можуть бути наші діти. І це саме страшне, що може бути. Коли структурними підрозділами ви бачили, Беркуту просто жорстоко, криваво добивали дітей. Сьогодні ви зранку бачили, як поводилися з людьми, які були затримані в бурі. І ви зрозуміли, що це відео хтось зняв з їхніх. Це говорить про те, що серед них є нормальні люди. Але на це просто дивитися неможливо. Я вам скажу, я служив в армії. У нас навіть дідовщини такої не було, що зділай уваження і зділай честь. Хто служив в армії, той знає, що це таке. Засуджуючи кривавий розгін мирної демонстрації, сьогодні на позачерговій 30-й сесії міської ради пропонуємо прийняти звернення депутатів Хмельницької ради. Хочу зачитати звернення. Ти і так прочитав слово? Ми, депутати Хмельницької міської ради, глибоко обурені подіями, які відбулися в столиці України в ніч на 30 листопада 2013 року. О 4-й годині ранку 30 листопада на Майдані Незалежності в Києві по звірячому було розігнано мирну демонстрацію, що проходила під гаслом «За європейську Україну». Десятки наших співгромадян, мирних демонстрантів, серед яких значна кількість дітей, були цинічно і жорстоко побиті, отримали травми і ушкодження, пролилась невинна кров, десятки затримані правоохоронними органами. Цьому передувало побиття журналістів, правоохоронців, зібраними в Маріїнському парку, найманцями влади, так званими тітушками. Засуджуючи кривавий розгін мирної демонстрації і насильство над протестувальниками на Майдані Незалежності, від імені територіальної громади ми заявляємо про підтримку резолюції учасників народного віче в місті Києві від 1 грудня 2013 року та вимагаємо від народних депутатів скликати позачергову сесію Верховної Ради, на якій засудити злочинні дії керованих владою правоохоронців і притягнути до відповідальності осіб, винних в кривавому антиконституційному розгоні учасників мирного зібрання. Невідкладно розглянути питання про недовіру Кабінету міністрів України. Оголосити дострокові одночасні вибори. Звертаємось до Генеральної прокуратури України з вимогою про порушення кримінальної справи стосовно осіб, винних в антиконституційному розгоні та кривавому побитті учасників мирного зібрання. У зв'язку із продовженням мирних акцій протесту звертаємось до усіх працівників органів внутрішніх справ та представників усіх правоохоронних органів не виконувати злочинних наказів, не вчиняти жодних актів насильництва щодо мирних громадян та не брати участь у спробі розгону мирних акцій протесту на всій території України. Звертаємось до офіційних представниць країн-членів Європейського Союзу, представництв США в Україні із офіційною заявою про підтримку петиції щодо заборони в'їзду до країн ЄС та США вищому керівництву країни, членам Кабінету міністрів та членам їх сімей, працівникам прокуратури, суддям, іншим високопосадовцям, причетним до репресій проти власного народу, а також блокування в банках їх рахунків та рахунків компаній, пов'язаних із ними. Звертаємося до представників
засобів масової інформації із закликом об'єктивно та неупереджено висвітлювати події, які відбуваються в Україні. Депутати Хмельницької міської ради. Дякую. Комітетів, не перешкоджати, надавати юридичну допомогу і допомогти організувати страйкоми на всіх підприємствах. Окрім того, оголосити в місті Хмельницькому загальнонаціональний страйк. Звичайно, що залишити функціонування тих служб, які забезпечують життєдіяльність міста, транспорт, дитячі садочки, школи, теплокомуненерго, водоканали, інші установи, які забезпечують життєдіяльність міста. Але тим не менше, оголосити в місті загальнонаціональний страйк. Інша пропозиція – це теж пропозиція від вас, від громади, яку вчора ми також одностайно проголосували, оголосити Хмельницький містом територію без Януковича і звернутися до державних службовців, де знаходяться портрети людини, яка називає себе президентом, зняти портрети, бо Хмельницький від вчорашнього дня місто без Януковича. Слава Україні! Шановні присутні на нашому народному вічі, 30 листопада 2013 року Україна прокинулася принципово іншою. На Київському майдані Незалежності прилилася кров безвинних людей, в тому числі дітей, студентів, які вийшли виборювати право на європейський шлях розвитку. Української держави і весь світ жахнувся від цинізму жорстокості можновладців. Влада прийшла останню можливість. Усвідомлюючи загрозу, яка нависла над українською державою, внаслідок злочинних дій влади, підтримуючи виключно європейський шлях розвитку України та приєднуючись до умов Київського Євромайдану, ми вимагаємо негайної відставки президента України Віктора Януковича і дострокових президентських виборів. Відставки в повному складі Кабінету міністрів України на чолі з Азаровим. Списку конкретних посадових осіб, винних у пролитті крові і притягнення їх до відповідальності згідно діючого законодавства.
Я закликаю всіх громадян міста Хмельницького приєднатися до загальнонаціонального страйку, чинити владі мирний опір доти, поки воля українського народу не буде виконана. Наша мета – відновити народовладдя в Україні, наші засоби виключно мирні. На місці кожного брутально побито під час розгону Євромайдану стали тисячі. Вчора на мирну акцію протесту вийшло понад мільйона обурених діями влади українців. Ми повернули собі Майдан. Тепер ми повинні вистояти на ньому до перемоги. В регіональних штабах супротиву триває запис добровольців, котрі виявили бажання відстояти демократію і народовладдя в центрі нашої країни. Звертаємося до керівників силових структур. Народ України своїм коштом наняв вас, аби захищати безпеку громадян. Припиніть прислужництво повинній владі. Пригадайте, що згідно закону ви не повинні виконувати злочинні накази, спрямовані проти мирного населення. Ви маєте присягу служити народу України, а не злочинному родинному плану. Вас на роботу наняв народ. І ваша совість буде чистою. Міліція з народом! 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 Мирна акція, ми мітингуємо, критикуємо, не штурмуємо. Всі дії опозиції скоординовані і узгоджені, спрямовані на усунення режиму Януковича, а не перетворення мирного населення на гарматне м'ясо для оскаженілого беркуту. Я також дуже прошу всіх бути пильними. Злочинний клан владу з рук просто так не випустить. І сьогодні його головна зброя – провокація і дезінформація. Не піддавайтеся на провокації. Ми сьогодні створили штаб супротиву. В нього війшли представники всіх громадських організацій і політичних сил. Всі дії будуть координуватися. Сьогодні створюються страйкові комітети в освіті, в охороні здоров'я, на залізниці, на транспорті. Тому я прошу всіх керівників підрозділів сприяти цьому створенню цих страйкових комітетів. Я звертаюся до громади, які голосували за владу, що вдалося до силового розгону мітингувальних. Ми закликаємо приєднатися до народного супротиву, вийти на загальноукраїнський страйк і вибрати своє право та право своїх дітей на гідне життя, на європейське майбутнє. Громадяни, зупиняйте роботу, закривайте двері закладів і установ, встановлюйте вивіски «Страйк», аби спостерігаючи масштаби національної акції, до вас приєдналися інші. Сьогодні Майданом Незалежності стала наша вся країна. Сьогодні або ніколи. Слава Україні! Шановні хмельничани, дорогі студенти, ви знаєте, що суботу зранку це була остання капля, яку ви наповнили нашу терпіння. Ви бачили, що на протязі майже вже 4 років відбувається грабунок нашого народу, грабунок достатку нашого народу. Забрали наші землі, забрали заводи, забрали газети, журнали, телебачення. Все сконцентрували олігархи в своїх руках, сконцентрували владу. Але цього їм стало ще менше. В п'ятницю, коли ми всі надіялися, весь український народ, хмельницький, хмельничани, Хмельницька область, вірили, що ми підпишемо наші перспективи, особливо для молоді, перспективи європейські, нам знову сказали, ні, залишайтеся, де ви є, з низькими зарплатами, з низькими пенсіями, з відсутністю будь-яких перспектив на робочі місця. І ви не подумайте, сьогодні відбувається підміна понять. Коли вони побачили великий Майдан, а вчора ми були там, більше 700 тисяч було тільки на самому Майдані, не говорячи про Майданах в інших обласних центрах. І сьогодні відбувається підміна понять, сказати, що це якісь там виконавці, що винуватий Беркут, винувата міліція, винуваті якісь там начальники. Нічого подібного. Вчора була спроба влади, діючої влади, Кабінету міністрів, президента, залякати в першу чергу молодь.